Це запропонувач. Не тільки політикам спойнощі під час приєднання Унії Європейської Польщі, але і політики справедливості. Чимам кчуки за польським президентством в Унії Європейській, але нікте кчуки ораз сказуєм на шпіонських шпігів в Польщі, ктори анегуєм катастрофи і шлєства смоленське, ктори фатигуємся о своїх партикулярних інтересах ораз о інтересах панств, ктурих сон видіч польським в складі своїх брудних політичних інтриг і інтересів. П'яр – то дуже файна річ для політиків, але втеди, коли вони ділимся тим піаром з цілим польським, з кожним поляком. Нехтем політиці не оголошаємо стабільність свого краю як о своїм заслуги. Є ще гірше, як о заслуги не поляків, а європейських банків і політики господарчим Унії Європейської, щоб потім застомбити місце Єжебузька. Під час приказання проводництва в Унії Європейської Польщі проводничався Венгер повідав, що Бог дав нам двох поляків, Іоанн Павел ІІ і солідарність. Але хочу повідати, що Іоанн Павел ІІ, святий чоловік, великий поляк Кароль Войтила, то сам чоловік, який своїм авторитетом створив з'єднання польського народу в єдном пенщі. Але солідарність то в агулі не єдний чоловік, як призвичаєлі обмавлячи в куртуазіях політики. То мільйони чоловік, то мільйони поляків, як єдна цілість. І це би зараз повідав Іоанн Павел ІІ тим мільйонам поляків, яких збирав всюди, як Христос збирав своїм пастве. А може, він повідав би наступне. А за що згинув бестіальське замордований Єжепопелюшко? За що? Що він не жака панства подземного? Альбо поляці в лагерах сибирських, альбо польські офіцери, замордовані в Катиню, Харкові і Мідное. За що вони вольчили? За вольним польським? За яким вольним польським? Вольним в трансферах, аферах страховіцьких, аферах сточні, центром польської вольнощі, гданській, якихось катарських інвесторів, альбо афери хазардові. На сментажах є ще десь там. А може би він повідав преч з кшижем? Може би то папіж повідав? Ніхтера польські політики повтужим собі щось з того, що папіж мовив кільканаще лят тему. І ніхтера кожний ніх може дітяк спити у ксьонза, чи може за там польські вольчили жолнежака? Чи може за там вольном польське умжили в лагерах тисячі польських обивателей? То ма псощ, що є Божим благословенням, що є єднощом цілої нації польської. І що би повідав зараз Іоанн Павел ІІ? Наслідство катастрофи Смоленської. Ви тільки виобразьте собі, що би він зараз повідав. Я ще не мовлю о політики, яку ми проводжаємо тут, в Україні. То в агулі не політика, а цілковитий бандитизм. І на кінець, що би сугерували Ягеллоні, древні польські крулі, де і як проводжать політики? На салі цементажовій, чи в будинку парламента? Альбо в пензонцем круліку, а потім в фотелі Мануеля Барозу. І як ще довго від тих часів
takiej polityki, Polacy będą odchodziły od tej marklewszczyzny. Mam nadzieję, że szybciej niż od komunistyczno-socjalistycznego zarządzania krajem. Przywołał na pamięć męczenników, którzy własnym życiem zapłacili za wierność stolicy apostolskiej. Takich szczególnych miejsc w Warszawie, w których Jan Paweł II był, nauczał i spotykał się z nami, jest jeszcze wiele. W następnych odcinkach opowiemy.